Нині за петицію запоріжця Євгена Прилуцького проголосувало 369 осіб, 750 необхідних, аби її розглянули на сесії міської ради. До завершення збору підписів залишилося 43 дні. Чоловік каже, створив петицію, бо, на його думку, громадських вбиралень у місті не вистачає. Їх дуже мало, їх якби єдиниці. Їх дуже мало, одиниці. Загалом проблема виникає, коли виїжджаєш на прогулянку з родиною, особливо з дитиною. Тобто, коли кудись збираєшся, потрібно думати завчасно про це. Але ж всяке може бути. Виходить, якщо під час прогулянки захочеш до туалету, потрібно шукати в кафе. Але там не завжди пускають. Я вважаю, що мають бути стаціонарні, а не пересувні тимчасові туалети. Вони зручніші, комфортніші і гарніші для міста. Найбільше, каже Євген Прилуцький, не вистачає туалетів у парках та віддалених від центру районах. Підтримує його і дружина Альона. Родина мешкає в Шевченківському районі на вулиці Бочарова. Ідею чоловіка підтримала, тому що це стосується мене особисто. Ми дуже часто з сином, з чоловіком відвідуємо різні парки, дитячі майданчики. І коли такий час ікс, то дійсно нікуди навіть сходити. На Бочарова в нас був туалет, біотуалет, але коли осінь, його закривають. Да, його закривають, хоча діти ходять, майданчик весь забитий, дітей багато, але нікуди. Євген Прилуцький каже, ідею підтримали колеги і знайомі. Многі люди пишуть, що це дуже актуальна тема і це правильно. Багато людей пишуть, що це актуально і правильно. А є і ті, хто пише у Фейсбуці, що це не дуже доречно, бо не варто забудовувати місто. Нині у Запоріжжі 12 модульних туалетних кабінок, 5 стаціонарних, а також 26 біотуалетів. Перебувають вони на балансі комунального підприємства «Титан». Таку відповідь надав Суспільному міський департамент інфраструктури та благоустрою. До кінця року планують придбати і встановити 2 сучасних мобільних туалетних модулі. Проблема з громадськими вбиральнями також є і у сусідньому Енергодарі. І не тільки з кількістю. Про це розповів радник міського голови Віктор Бучнєв. Якщо загалом, то дійсно недостатньо по кількості, по якості теж є багато питань. Є там три варіанти громадських вбиральнь чи туалетів, які є. Це туалети так звані ще совєтські, да, совдеповські, які в дуже поганому стані, і в більшості вони вже законсервовані, зачинені і недоступні для людей загалом. Да. Я вже не кажу про людей з інвалідністю. Да. Є туалети, які нещодавно були встановлені, і є такі туалети, які мобільні, це оці сині будки. Віктор Бучнєв каже, що нині варто встановлювати сучасні модульні туалети, наприклад, як у місті Дніпро. Але вартість таких може сягати мільйона гривень. Більш сучасний – це туалет, який якийсь проміжок часу самостійно сам себе миє. Тобто там вмикається душ, вмикаються якісь пристрої, які миють стіни, дезінфікують ці стіни, що дуже важливо в нашу епідемічну ситуацію. Да? Це унітаз, який там має пристрої для гігієнічного його обмивання. Да? І там є лампи спеціальні, які кварцують його. Згідно з програмою розвитку інфраструктури та комплексного благоустрою Запоріжжя на 2020-2022 роки, цьогоріч на функціонування вбиралень закладено понад 7,5 мільйонів гривень. На наступний – понад 8. Тим часом Євген Прилуцький каже, якщо цю його петицію міська влада не розгляне, зареєструє нову. Маргарита Галіч, Олена Подав, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.